Доброго дня! З вами Сергій Пархоменко і я директор Центру зовнішньополітичних досліджень. Парламентські вибори в Україні – це чергова нагода нагадати про окупований Крим і злочини Росії проти наших громадян на півострові. Крім того, питання Криму в передвиборчих програмах та риториці політичних партій – це дуже важливий маркер, який відрізняє проукраїнські сили від реваншистських, ватних, відверто лояльних до Росії. Наявність представників корінного кримсько-татарського народу у списках партій-учасниць передвиборчого процесу – це також відчутний сигнал на користь того, чи будуть ці сили змагатися за звільнення Криму. На жаль, на даний момент ми бачимо, що подібний сигнал подали лише 5 партій. Це «Європейська солідарність», «Голос», «Українська стратегія», «Сила і честь» і «Народний рух України». Це не те, на що ми розраховували. Хоча все-таки краще, ніж було у 2014 році. З іншого боку, програма і наявність кримських татар у списках ще не означає автоматичну активізацію новим парламентом процесу деокупації. Для цього потрібна нова стратегія і жорсткі методи. Стратегічно ми повинні робити все задля краху путінського режиму. І санкції тут дуже гарний інструмент. Але лише самих санкцій замало. Повинен бути чіткий план. На нашу думку, він полягає в наступному. Це змагання України до позбавлення права вето для Росії в Радбезі ООН. Потім рішення ООН щодо демілітаризації Криму, а також введення міжнародної адміністрації, яка передасть владу офіційному Києву. Паралельно треба приймати закон про корінні народи, про квоти для кримських татар в органах всеукраїнської влади та на рівні Криму. Це забезпечить автономію корінному народу. Потім внести зміну в 10-й розділ Конституції, адже статус Криму, який був до 2014 року, нас не влаштовує. Як показали події, так звана Автономна Республіка – це міна уповільненої дії. Звичайно, навіть за сприятливого розвитку подій ми матимемо труднощі, навіть з новою владою Росії. Будучи слабкою, Росія все одно буде нав'язувати свій сценарій. Зокрема, може вимагати повторний референдум, або оренду Криму на 50 років, або перетворення півострова на вільну зону користування для двох держав, або просити про подвійне підпорядкування Криму, або ж поділити його на умовно українську і російську зону контролю, а також вимагатиме залишити військову базу в Севастополі для себе. Можливо, Росія навіть негласно запропонує своїм громадянам в Криму прийняти українське громадянство, але при цьому не здавати російський паспорт, щоб у годину Х, якщо така буде, знову провернути свій сценарій 2014. Це все може бути, і ми повинні бути готовими до таких сценаріїв. Але просувати свій порядок денний легко не буде. Але ми переможемо.